Друзі, привіт! З вами я, Андрій Мельник, ведучий урочистих подій. Зараз ми поговоримо про топ-5 трендів 2018 року, саме ведучого на весілля. Яка ціна, чи можливо весілля без конкурсів, що зараз роблять, які традиції, як взагалі обирають ведучого. Топ-5 трендів, дізнайтеся, як це робити. Додивіться це відео до кінця і вас чекає дуже класний сюрприз. Взагалі, 2017 рік, це ще був попередній, дуже багато речей змінив, свідомість людей змінилася, молодь підростає, багато що розуміє, що можна по-іншому. Тобто, багато що змінюється. Перше, про що зараз запитують молодята, це про те, чи можна весілля без конкурсів. Насправді, можна. Це правда. Якщо вам здається, що це нереально, просто згадайте останній день народження, коли ви приходили до своїх друзів, до знайомих в гості, ви сиділи цілий вечір, і що там, ну, вдома на квартирі маю на увазі. А ви сиділи цілий вечір і що там, робили якісь конкурси? Ні, ви просто сиділи за столом і просто спілкувалися. Ніхто ж конкурсів не робив. І вам було цікаво, вам було приємно. Для того, щоб саме весілля було без конкурсів, ведучий має мати дуже сильний навик імпровізації, спілкування з гостями і розрулювати якусь певну ситуацію на місці, на самому весіллі. Тому, а моя особиста думка, я сміло можу вважати, що весілля без конкурсів – це буде тренд 2018 року і в подальшому 2019 і 2020 року. Тому що в цьому саме проявляється персоналізація вашого весілля. Саме коли не просто якась є розважальна програма, а саме персональна програма для ваших гостей, для кожного з гостей, який буде на весіллі. Ось це буде тренд, ось це буде в темі. Другий момент, про який я хотів би вам сказати, це те, що колись ми вибирали між класним ведучим і поганим ведучим. Коли ви телефонували до ведучого раніше молодята, вони запитували, а ви там не проводите нічого поганого? Тобто ви вибирали, щоб не було гірше. Зараз все змінилося. Зараз поганих ведучих, ну, їх немає. Вони просто відійшли. Можливо, ще залишилося декілька людей. Але насправді основна більша частина – це всі класні, хороші ведучі. І коли ви вибираєте між ведучими, ви не вибираєте між поганим і класним. Ви вибираєте між двома однаковими, то що вам вже буде ближче по духу. Третій момент – по традиціям. Тут вирішується все дуже просто. Хочете традиції, ведучий вам зробить ці традиції. Хочете каравай, хочете запалення сімейної свічки, перший танець, танець з батьком, ведучий це зробить. Не хочете – не буде цих традицій. То тут насправді рішення за вами. Як його прийнято особисто, ви просто маєте зрозуміти. Якщо ви цю традицію заберете з весілля, нічого не зміниться, можете не робити. Четвертий пункт. Ведучий перестав бути клоуном. Ведучий має право не бути смішним. Для чого взагалі ведучий грав клоуна? Для того, щоб привертати до себе увагу. Тому що весільна сфера рухалась дуже повільно, і ведучі не розуміли, що є інші способи привертання уваги, крім того, щоб посмішити, пограти коника, пограти дурня. Зараз насправді професійний ведучий має дуже багато інструментів для того, щоб отримати повагу та довіру від гостей тим, що він вміє класно спілкуватися, те, що він ерудований, те, що в нього дуже класний голос, те, як він взагалі одягнений, його стиль одягу. Ведучий має право не бути смішним. Вже перестало бути, що ось ведучий, ось клоун і все, весілля перетворюється в повний цирк. Цього немає. І саме по цих інструментах ви маєте вже обирати ведучого. Тому що одна людина не може в собі балансі на 100% мати класний гумор, вміти класно імпровізувати, класно виглядати, мати класний голос, класно спілкуватися з гостями, це все неможливо прокачати в одній людині. Насправді, тільки одна якість за роки досвіду, вона прокачується і вона стає класною і крутою. Я вам скажу, по досвіду вже за 7 років їх нереально важко прокачати однаково. Тому ви обираєте ведучого саме той, який вам близький. Тепер п'яте, саме цікаве, по вартості. Багато хто каже, що весільна індустрія, весільний ринок просідає, клієнтів все менше. Насправді це так. Фішка в тому, що зараз клієнт, якщо ви клієнт, якщо ви наречені чи батьки, які допомагають обирати. Ви зараз не просто хочете якогось ведучого за якусь суму. Ви чітко хочете знати, що в цю вартість буде входити. І в нас, ну, нормальні фінансові відносини. Якщо ви мені платите за мої послуги, ви чітко маєте знати, що в них входить. Колись це була професія покрита таким таємним мраком, ніхто не знав, що там робиться за кулісами, як це все підготовляться. Ні, зараз це все просто, це відкрито. Тобто проходить підготовка до весілля, як воно буде проходити, яким чином, скільки в раз будете зустрічатися з молодятами, що по програмі, як ви будете це продумувати, як це вся робота буде проходити. Адекватний ведучий вам це все пояснить і розповість. Якщо раніше, наприклад, ціни по регіонах по ведучих були розмиті, вони плавали від $100 до $5000, і ніхто не розумів, що за що платить, то зараз ось саме ця ситуація в Україні.
Україні, вона дала чітко зрозуміти і чітко розставила ось ці позиції. Зараз залишилися такий економ-сегмент, ведучі, які тільки розпочинають, чи вони ще десь працюють і займаються цим. Да, ось такий економ-сегмент. І другий, і саме професійні ведучі, які оцінюють свою роботу саме ось таку годину, які приділяють цьому свій час і для яких це саме професія. Тому в 2018 році ось саме ось цей момент кризи, він чітко зіграв, і ви чітко будете розуміти, де економ-сегмент, де дорогий сегмент ведучих. І ви вже будете вибирати відповідності по вашим потребам і також ведучого собі по духу. Якщо вам цікаво, як формується вартість ведучого, пишіть внизу в коментарях, я обов'язково про це розповім. А зараз той сюрприз, про який я вам говорив, він стосується особисто молодята. Молодята, якщо ви готуєтесь до весілля, у вас є зараз крута можливість отримати від мене безкоштовну консультацію про те, як буде проходити весілля, про ідеї на весілля, як покреативити на ньому, як зробити його індивідуальним, персональним. Як це зробити? Внизу буде ссылки на мої соцмережі, Skype, Viber, Telegram. Просто напишіть туди кодове слово «весілля», і я з вами зв'яжуся, і ви отримуєте безкоштовну консультацію. Для вас це дуже класна, дуже крута можливість. Зараз переходьте та пишіть. А також ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і чекайте з нетерпінням нові відео про весілля. З вами був я, ведучий урочистих подій Андрій Мельник. Дякую!